Десь не заціли мені по зубам. А то вражениться не буде смислу. Я вже такий нікого не нужен буду. Це точно. Вже з трьома дітьми скоріше візьмуть, чим мене після цього удара. Сань, якщо не йде, оставляй, дивись сам. Там. Или я їх, или вони мені. Столбик той не вирве. То й ти ще просто отак кобила дразне. А? Отак кобила дразне її ще. Поніже трошки.